Я лише ступаю на цей важкий тернистий шлях життя. В усьому тільки добре помічаю, а кажуть, вистачає світі зла. А світ розпочинається з любові, як день із світанкової зорі, коли причисті рідні колискові співають невсипущі матері. І долю вам хрещата вишивають піснями, що тепліших не знайти. І денно, і ночно в Господа благають вас від страждань і горя вберегти. А світ мережаний то цвітом, то снігами, а в світонька шляхи такі круті. І між його вітрами, віражами ви осягнете істини святі. Не нарікай на труднощі даремно, не підкоряйся малявості і млі. Коли ж навколо раптом стане темно, у грудях сонечко любові засвіти, для себе, для родини й України. Пильнуй вогонь добра від зла і марноти, бо ти на світі білому людина, бо в світі трудному світильник Божий ти. У тій шаленій чорно-білій січі, крізь болісні і радісні літа, несімо любові промені одвічі, хай торжествують світло й доброта.
добрий день, мій любий друже. Сумував я дуже-дуже. Скільки днів тебе не бачив? Де ти бігаєш, де скачеш? Що новенького чувати? Ти готовий зимувати? Ти б бач, люта дуже, каже вуха приморозю. Жовбікся скік та скік, ледве-ледве я учік. Ось, хто ти там шумить? Я сховаюся у мить. Сестричка моя Люба, та ти себе погубиш. Усі вже птахи звірі давно вже мають хатки. Хто нірку, хто гніздечко. Зима вже недалечко, а ти усе літаєш та принца виглядаєш. Про затишну оселю на трішечки не дбаєш. І не дбаю, і не буду, про роботу всю забуду. На узлісі я сиджу, на дорогу все гляджу. Ось ще трішки почекаю, і приїде принц із гаю. І вродливий, і багат. Він мені збудує хату, прикрасить мої пір'їнки і візьме мене за жін. Чу на тебе, мій сестриця, усіх ладарів цариця. Та дарма, мені пора вже летіти до гнізда. Чекали, на всі боки визирали, ледь не випали з гнізда. Ото би була біда, потече, ніби сьогодні ангел прилетить господній всім маленьким пташенятам подарунки роздавати. Мамо, мамо, є у мене мрія, у торбиночці насіння, найсмачніше на землі. А у мене мрії дві, щоб усі були здорові і цукерки кольорові, хоч би раз та скуштувати. Ой, ви любі пташенята, будьте чемні та слухняні, не перечте пташці мамі, і ангелик принесе вам задумане усе. Що сама собі говориш? Відчепись, не заважай. Бо сьогодні Миколай посилає до землі світлих ангелів своїх. Хочу в нього попросити мене з принцем одружити. А який він, отой принц? Ну хоч трішки розкажи. Щоб був добрий і ласкав, пір'я мав, немов упав. Грошей кури не клювали, всі його б ми поважали. Їздив би на лимузині, мав би свої магазини. Я б нічого не робила, лиш його, його любила. Thank you.
Добрий вечір, добрий час. Я посланець із небес, тож приніс усім дарунки за хороші добрі вчинки. Та синята, це ось вам. Якщо діти люблять мам, їм усьом допомагає, дуже тішить Миколай. А мені невже нема? Знов залишуся сама. Я ж просила, я ж складала чимно крила. Їй тобі, не верещи, але добре думай ще, бо як кажуть любі друзі, всім нам буде по заслузі. Дай, сумнівам всім край! Налякаємо?
Ага! Бу-бу-бу! Бе-бе-бе! Налякали ми тебе? Течеш тепер від нас? Налякаємо всіх вас! Ой, рятуйте! Тут потвори! Караул, рятуйте! Горе! Чую крик по допомогу, поспішаю на підмогу. Треба тут проборкать зло, щоб і сліду не було. Ми зухвальці й забіяки, ми пихаті задаваки. Злі ми всі, ну просто злючки, і сердиті всі сердючки. Ми лінивці і пустунці, ненаситі брехунці. Зло ми любимо робити і не вміємо дружити. І не хочем жити в мирі, смітим в школі і в квартирі. Все ми нищимо повсюди. Ми такі зухвалі люди, всіх запрошуємо до нас. З нами жити просто клас. Всі такі ми від природи, любим війни та незгоди. Ще пітьму і темноту ми не терпим доброту. Знаю, в чому це ви патлаті, намиті, полохаті, розкойовджені, чесні, та самі скажуть, все чесно. Ми були малі нечемні і не слухалися нені, лихословились, сварились, на бандюг перетворились. Мама спершу нас просила, цілувала і молила, піклувала скільки сил, ми сміялись з тих слів. І нечемними утекли, жити в лісі почали. Ми не хочемо бути такими, ми втомились бути злими. Знаю, як допомогти, тут без чарно обійтись. Чари, бари, виші, клас. Станьте іншими в цей час. Нам єднатись час. Знаю я, що буде все у вас гаразд. На усіх є доля і воля в нас одна. Тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінно пісню на добро. Най жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінно пісню на добро. Ще чого вам треба, розкажіть мені.